Такі кадри з інтернету зазвичай супроводжуються під заголовками «Прикольне відео», «Жесть», «Дивитися усім». Нерідко ці шокуючі ролики набирають величезну кількість переглядів, стають популярними та збирають тисячі так званих лайків. Здавалося, ну що тут поганого? Автори таких відео просто хочуть стати знаменитими. Але усе набагато серйозніше. У гонитві за лайками вони перетворюються на віртуальних зомбі, які заради інтернет-популярності готові навіть, ви тільки уявіть, вкоротити собі віку. Справжня чума 21-го століття подекуди страшніша, ніж наркотики чи алкоголь. Хто вони? Інтернет-наркомани. Інсайдер розкаже. Дивіться сьогодні. Або лайк, або пропав. Це так страшно. Соціальні мережі. Хто готує армію віртуальних наркоманів? Ломка настояща, на фізичному рівні. Ціна селфі. Мамо, я люблю тебе. Та ризик життям заради грошей. Віртуально залежні політики. Кому ставить лайки мер Дніпра? Я читаю генерального прокурора. Та на що б'ється об заклад? На неділю 5 тисяч доларів. А також отримати лайки... Здравствуйте, мальчики! ...та померти в режимі онлайн. Перше откровення батьків за півроку після трагедії. А в чому все-таки ошибка була? Дурость. Іспанське місто Памплона, 2014 рік. Святкування відомого фестивалю Сан-Фермін традиційно починається із перегонів із биками. Люті тварини несуться вузькими вулицями і зносять усе і всіх на своєму шляху. А тих, хто падає, чавлять копитами. Аж ось один із бігунів дістає телефон просто серед забігу і починає знімати. Навіщо ж він ризикує життям? І навіщо наражає на небезпеку інших? Під час того забігу постраждало семеро. Поліція оголосила чоловіка із телефоном у розшук. Просимо усіх, хто має будь-яку інформацію, повідомити в поліцію. І незабаром його затримали. Виявилося, британець просто хотів вразити друзів. За ці зйомки із ризиком для життя його оштрафували на 3 тисячі євро. Захотіла похизуватися своїми талантами і еротична модель Вікторія Одинцова. Ось вона готується до чергової фотосесії в Дубаї. Я буду її тримати. Я просто пущу до такого, типу, поняли? Ні, бачить мені. Але цього разу жодної спокусливої білизни. За задумом, дівчину мають звісити з даху хмарочосу без жодної страховки. Екстремали фільмують для інтернет-глядачів кожен свій крок. Але ж крокувати на такій висоті Вікторії страшно. Тільки ж відмовлятися від задуму дівчина не збирається. Іде далі. І ось модель відхиляється у прірву. Я лежу. Та жах охоплює її. Вона просить зупинити зйомку. Це так страшно. Кадр удався, проте фотограф певен, можна зробити ще крутіше, але потрібно щось більш небезпечне. Віка, у тебе буде одна можливість. Наприклад, повністю повиснути у повітрі. Це фото мало не коштувало дівчині життя. Така ціна слави в інтернет-мережі. А ось чого коштувала ця лісова пожежа в Каліфорнії, американці підраховують і досі. 2014-й. Відео наче із судного дня. Палають дерева, будинки і машини. Пекельна температура плавить асфальт. Крізь їдкий дим майже нічого не видно. Це відео зняв очевидець, якому пощастило врятуватися. Чомусь сталася пожежа, може винна посуха, але ось кадри, які розставили все на свої місця. Oh, чоловік посміхається на тлі щільного диму. Це він підпалив ліс заради селфі, ним хизується перед другом. Hallelujah. Після того, як кадри опинилися в інтернеті, палія заарештувала поліція. Чоловіка засудили до 20 років тюрми. Він має сплатити 60 мільйонів доларів компенсації.
Вони знімають кожну секунду свого життя, як сплять. Як спати на полу. Що їдять. Мені зараз скажу так, чесно-чесно. Як йдуть на роботу. Суть этого відоса в тому, що я розкажу вообще, що таке примерно метро. Та звісно, як ризикують життям. Це відео опублікував вже наш український відчайдух. Зйомка на верхівці арки Дружби народів у столиці. Висота така ж, як 10-поверховий будинок. Від, на самом деле, отсюда красивий. Аби задовольнити інтернет-аудиторію, він виконує смертельно небезпечний трюк. Обов'язково лайк, ребят. Ризикує життям і знімається, бо знає, інтернет-користувачі залежні від екстриму. В них таке відео зайде на ура. Правила цепляють якісь там неудачні руфінги, там якісь нещасні случаї. Люди кровожадні, не хочуть м'яса. Сьогодні у нас і справді відчайдушний інсайдер. Він піднімався на найвищі будівлі країни, ходив у прямому сенсі на межі смерті, знімав усі ці свої божевільні на відео та викладав до інтернету. Незабаром зрозумів, що на ризику для життя можна заробляти гроші. Своє захоплення він перетворив на бізнес. Сергій Трейсер – один із тих, кого називають мисливцем за лайками. І він погодився розповісти про реальний світ людей, чиє віртуальне життя завжди онлайн. Швидкі рухи, спритні руки та шалена висота. Мені потрібно по цій стрільбі буде піднятися на самий верх. Там висота 200 метрів. 2016-й, Запоріжжя. Наш інсайдер піднімається на будівельний кран. Саме складне впереді – це піднятися по ось цій штуці. Голіруч і без страховки. Заради чого такий ризик? Ставте мені кучу лайків. Це його мета – лайки в соцмережах. Нафоткався я, наснімав немножко панорамок. А ось він уже збирає лайки на даху багатоповерхівки у Фастові, містечку під Києвом. Мамо, я люблю тебе. Прости, що у тебе син такий дурак. Заради них стає на край будинку і стрибає. Но. Життя Сергія Трейсера, що називається, зав'язане на інтернеті. І сьогодні він відчинить двері до цього світу. О, інсайдер. Заходите. Його офіс – це комп'ютер. Ютуб – моя робота, і я уділяю їй дуже багато часу. І це приносить непоганий прибуток. У його відео мільйони переглядів. Отож, Сергій майже весь час онлайн. Маю свободну минутку, я захожу, листаю коментарі. Утім, Сергій не інтернет залежний. Він заробляє на тих, хто весь час у соціальних мережах. Але ця історія не тільки про успіх. Психіатр Владислав Сова бачить її з іншого боку. Це чоловік, який використовує залежність інших людей для того, щоб заробляти собі дивіденди. Він лікує людей від залежності вже багато років. Серед його пацієнтів було чимало так званих інтернет-наркоманів. Вони забирали всі гаджети. Ломка настояща на фізичному рівні – це тривога, нарушення сна, дичайші колебання, настроєння. Раніше лікарі вважали, така хвороба вражає тільки молодь. Сьогодні стало зрозуміло, її може підхопити будь-хто. То інтернет-завісимость приводить к психічному розстройству, к розформуванню личності, причому не важливо, якого возрасту. Мозок таких людей у реальному житті перестає сприймати радість, щастя, задоволення, гнів, страх і взагалі будь-які емоції. Зависимий чоловік може це пережити тільки знаходясь в залежності від там, того чи нового стану, тобто вже знаходясь там, в інтернеті. Але найстрашніше – інтернет-залежні люди намагаються самі повторити те, що бачать на екрані смартфона чи комп'ютера. Це намагалася зробити і ця дівчина. Знімай! Пристрасть Дарини – ролики популярних блогерів-екстремалів. Мріяла стати такою ж. Я просто була залежна від того, що треба подивитися цей влог перший, або там хоча б другий. Треба це подивитися срочно. Дівчина надивилася відео і полізла повторювати. От ми на ту кришу залазили, щоб зробити зацеп. Зацеп означає повиснути, утримуючись на руках. Приміром, за дах будинку. Ось так. Та з Дариною сталося те, про що екстремали воліють мовчати. Дівчина зірвалася з даху. Ног взагалі не чувствувала. Мені було дуже страшно, що от я останусь в коляскі. Мені було дуже не хотілося цього.
Три місяці в лікарні та болісна реабілітація вдома. Прості речі, такі як душ, стали для неї принизливою мукою. Мене брат держав на руках, мама витирала кресло. І я далі садилась, мама одягала, і все. Мені було настільки неприємно, що я вот безпомощна, просто... Не хотілося такого, не хотілося жити в той момент. Нашого інсайдера часто звинувачують, що саме такі, як він, провокують своїх глядачів на смертельні вчинки. Ось черговий коментар під відео. Скільки молодежі погибло і залишилось колегами, насмотревшись на таких феєричних ідіотів. Про те, що своїм відео він може когось провокувати на ризиковані вчинки, Сергій не замислюється. Люди кровожадні, вони хочуть екшену, хочуть, щоб потіли ладошки. І сьогодні він збирається це довести. Ми будемо вон там, на самій вершині. Разом із друзями, іншими блогерами, він підніметься на найвищий міст України – південний шляхопровід столиці, аби зняти звідти відео і продемонструвати, скільки людей чекає на його ролики. Запис пішла, да? Да. Здавалося б, звичайна підліткова дурня. Ну хто з нас у дитинстві не бігав по дахах або не ліз з одного поверху на інший? Звісно, в кожному віці свої розваги, але з появою таких от гаджетів ці розваги перетворилися на стабільне джерело заробітку. Особливо продвинуті, так би мовити, юзери усе підрахували. Приміром, якщо їхнє шокуюче відео набере у мережі мільйон переглядів, він отримає лише за них $1000. А ще на тому ж ролику можна продавати рекламу. Золоте дно, але й з ризиком для життя. Слідкувати за чужим життям – це те, що подобається багатьом. У них немає своєї житті. Психіатр Євген Воронков переглядає картку чергового інтернет-інфікованого пацієнта. Той щоночі зависав у мережі до 5-ї ранку. І так 3 роки. В контактах якихось чоловік нуждається, звісно, а їх немає. Внутрі пусто. І от як-то при допомозі технічних средств вони його заповняють. Тим, хто щодня публікує селфі, щогодини гортає стрічку новин та безліч разів перевіряє соцмережі. Кирило – один з тих, хто там також зависає кожного дня. Але він не дивиться чуже, а розміщує власне відео. Хлопець весь час думає, чим здивувати, і вже сам живе своїми вигадками. Поки одні катаються на лижах у засніжених Карпатах, він розсікає у цифровому просторі. Тобі потрібно подивитися, як це виглядає, так круто. Хтось за дозою адреналіну лізе на дах хмарочоса. Він же підкорює віртуальні висоти. Я зараз бачу, що поді мною 100 етажей. Що б не робив, він не розлучається із телефоном, знімає відео та розказує про кожен свій крок у соцмережі. Ви все побачите прямо зараз у мене в профілі. Ранок Кирила Скачкова починається не з кави. Добре, ви там. Далі в кадрі сніданок. Я вжру вкусніший сирник, з'їв крем з лососем. Він знімає свої походи до магазинів. Тут є дуже багато всього цікавого. І робить прямі трансляції навіть із вбиральні. Проводить майже весь час зі смартфоном в руках, але з певною метою. Кирило примудряється заробляти на інших інтернет-залежних. Лично мій секрет не істовий, а архангельської красоти – це от така black маска. Саме так ведуть бізнес професійні блогери. Ваші лайки та перегляди – це віртуальна валюта, яку Кирило конвертує в цілком реальні гроші. Та от двох, десь до $4000 в місяць, в залежності від місяця клієнтів. А його підписники зовсім не здогадуються. Про це цілком реальне життя їхнього інтернет-кумира. Пишут много людей, там, вот там, не попрощался на ночь, там, а я там до двух часов ждала, не спала, когда же закончится день. То есть люди, вот у них это уже образ жизни. Найбільше переглядів збирають емоційні, небуденні відео. Людям нравится смотреть на то, чего они не могут позволить себе сделать, либо то, чего у них нет. І над цим фахівці радять замислитись, адже від звички до залежності всього кілька постів. Я бігу в Facebook. Да? Или от чего-то в него сбегаю. Это тоже вопросы, которые можно задавать самому себе.
Ну гаразд, одні виготовляють прикольне відео і днями стирчать в інтернеті, аби гроші заробити. Але чого, приміром, політики там десятками годин сидять? Коли не подивишся засідання парламенту, усі онлайн. Но в них то з грошима ніби все гаразд, навряд можна владці заробляють на роликах. Ну хіба що популярність, як от приміром оцей, пам'ятаєте? На благо города і всіх харківчан. Давай по новой, Міша, все тексти пишіть нормальні, пишіть херню какую-то. Популярність, звісно, сумнівна, але при цьому не вже інтернет, не просто заробіток, але й справді залежність. Давайте розбиратися далі. Отримати лайки. Здравствуйте, мальчики! Та померти в режимі онлайн. Перше откровення батьків за півроку після трагедії. А в чому все-таки ошибка була? Дурость. На що здатні інтернет-залежні заради популярності? Падати взагалі не хочеться. Як лікують віртуальних наркоманів? Серйозна залежність, розрушення всіх сфер життєдіяльності чоловіка. Верховна Рада – чергове засідання. Тут багато хто з гаджетами не розлучається. Однією рукою народні обранці голосують, другою перебувають у мережі. Ось один нардеп, як кажуть, залип у телефон. Інший. Навіть віце-спікер Оксана Сироїд слухає порядок денний, не відриваючись від блакитного екранчика. Подивіться, вони онлайн навіть у кулуарах. Бо мені постійно дзвонили, мені треба його виключати. Невже й депутатів вразила цифрова епідемія? Олексій Гончаренко називає себе інтернетоголіком. Я інтернет-завісимий, так, це правда. Більшу частину питань вирішує онлайн. У нас є, чат БПП. От там хтось онлайн, я онлайн, наприклад. Може, депутат такий зайнятий, що не має часу на дзвінки? Я більше вже переписуюсь, ніж созванююсь. Мені так більше подобається. Володимир Парасюк раніше також не міг відірватися від інтернету. Я і так мало сплю, а я ще й там сидів і так далі. А потім вирішив кинути погану звичку. Тепер зрідка постить хіба що сімейні світлини. Або фото з друзями. Ось, наприклад, в гостях у мера Дніпра. Сюди. 10 минут. А ось і той самий кабінет. Борис Філатов, виявляється, і сам часто зависає в мережі. Буквально хвилину назад зробив черговий пост. Да, я запустив фотографію, це і дівчатки прислали. І одразу ж дивиться, що пишуть у коментарях. Гляду, каже, часто. Ні, у мене нет лайкозависимості, но я вам скажу, що по лайкам можна определити общественне настроєння. Лайкозалежності, може, й немає, але який пост, скільки зібрав, пам'ятає. Рекорд. 42 тисячі лайків був за пост. Мер Дніпра і сам ставить лайки іншим. Я читаю генерального прокурора, він веде отлично. Зазвичай інформацію для постів чиновникам готує їхня команда. У Філатова така теж є. Система працює так. Особистий фотограф робить знімки з усіх боків на протокольному заході. Асистент готує необхідну інформацію. Все, пост готовий. А можна ще й так зробити. Та коли пишуть неприємне, мер Дніпра засмучується. Зараз в основному пишуть за ліфти і під'їзди. Хоч би хтось написав щось хороше. Коли я назначив на руководителя КП муніципального варта бувшого командира Дніпропетровського «Беркута», то дуже сильно Фейсбук-общественність возбудилась на всю страну. Мене проклинали від Торонто до Тернополя. Тоді він сильно залип в інтернеті. Навіть побився об заклад із другом політиком Геннадієм Корбаном. Предложив спорити на неділю 5 тисяч доларів. Я йому сказав, якщо ти думаєш, що я як би Facebook addicted, то я можу спокійно просидіти місяць. І дійсно, місяць мер Дніпра не з'являвся онлайн. Виграні гроші віддав на благодійність. Я просидів місяць не тільки без Фейсбука, але й без всіх остальних месенджерів. І так робити психотерапевти радять усім інтернет-користувачам. Час від часу відключатися від мережі, давати відпочивати своєму мозку. Це не експерименти, скажімо, да, там, а розгрузочні дні. Якщо ви заставите себе перше время так поступати, то потом нужда и потребность. Вот у всех этих действиях она существенно снизится. Але як тут відключитися, коли навколо ось таке: комп'ютер, планшет,
а головне – смартфон. І завжди поряд так зване прикольне відео. Недарма психологи та психіатри інтернет-залежність поставили вже вище за наркоманію та алкоголізм. А там, де є попит, там і пропозиція. Залежним від мережі пропонують нову послугу – як правильно робити селфі. Ба більше, існують цілі інтернет-школи для віртуальних наркоманів. Не вірите? А ось дивіться. Простора зала, учні за партами, на перший погляд – звичайний урок. Пишуть складні формули. Може, тут готують майбутніх економістів? Це наші лайки, це наші коментарі, наші репости. На екрані аккаунти із соцмережі. Чому ж тут навчають? Научись всім фішкам самостоятельно. Олена Ткачук – засновниця інсташколи. Призначає зустріч у тій кав'ярні не випадково. Ця локація дуже популярна у соцмережі. Якщо звідси запостити фото, 100% отримаєш більше вподобань. Такі дівчинки, вони стремляться бути популярними в Інстаграм. Вона знає, як пост зробити популярним і навчає цьому дівчат. Після фотографування потрібно підібрати хештеги, потрібно відповідати геолокацію. Як скласти губки, куди дивитися і як сидіти. Вона доводить, це справжня наука. Найпопулярніший образ інсталеді такий. Брюнетка, точені черти лиця, да? Причому це брюнетка з длинними волосами. Чітче виділяється і на екрані, і він чітче виділяється і на фотографіях, і він ярче відображається і сприймається краще і серед інстаграм-пользователів. Типовий взірець – американська співачка Селена Гомес. Вона номер один у соцмережах. У зірки 127 мільйонів підписників. Уявіть, це втричі більше, ніж населення України. Адаптуватися під образ інстаграм-леді, дівчинки йдуть на кардинальні шаги. Вони там міняють пластичне собі лице, нос, губи, щоки, лопи і так далі. А ще є інстамени. Процентне співвідношення – це 52% мужчин, 48% жінок. Наприклад, зірка футболу Кріштіано Роналду – найпопулярніший у соцмережах чоловік. Пости Роналду збирають по 3 мільйони лайків. Він показує тренування Реал Мадриду, персональні заняття фітнесом та не гребує публікувати селфі. Ідеальні образи, розкішне життя та багато-багато реклами. Приміром, рекламна фоточка Селени Гомес коштує від півмільйона баксів. Кріштіану Роналду за пост може заробити 400 тисяч. Звичайні користувачі, дивлячись на своїх кумирів, заробляють собі все більше комплексів. Вони заходять в інстаграм-аккаунт, ти бачиш, наприклад, Маша, Петя, Коля, вони от такі от веселі, вони успішні, у них в інстаграм багато підписчиків, от, і з цього виникають определені комплекси у дівчинок обичних. Пробують і собі штампувати по декілька селфі на день. Тому що самооцінка низька, вона не може сама собі подобатися. Ну і йде самою простою проторіною дорогою. Обращусь я в мир, може хто і оцінить. Зрештою, звичка фотографувати себе і усе навколо може перерости у манію. Це ж залежність. Представте, от ви везде знаходитесь, у вас основна мисль – це, о, треба тут сфотографуватися. Чоловік, скажімо, да, там, фотографує там, 150 каких-то там своїх дій на протязі дня і живе за счет того, поставити йому лайк чи ні, це вже проблема. Усе життя на показ – це ще півбіди, а от заміна реального буття на віртуальне – це вже небезпечніше. І справді, уявіть собі життя у двох реальностях. Ось одна цілком об'єктивна. Я у студії на своєму робочому місці. А ось іще одне життя – віртуальне. Як бачите, різниця велика і нерідко межа між цими двома реальностями досить розмита. І іноді саме через віртуальну залежність люди позбавляють себе життя. У прямому сенсі. Пам'ятаєте жахливу історію? Дві дівчини на Харківщині вели за кермом пряму трансляцію в інтернеті і загинули у прямому ефірі. Що, бо хто насправді став причиною цієї трагедії, мовчали довго. Але наша кореспондентка Даша Давидова про все дізналася і зараз розповість. 2017 рік, пізній літній вечір. Дівчата веселяться в авто. Вечірку знімають на мобільний. 15-річна Софія транслює відео на свою сторінку у соцмережі.
23-річна Дар'я на великій швидкості під музику робить викрутаси машиною. Обидві не пристібнуті. І усі думки не про безпеку, а про картинку у мережі. Раптом водій втрачає керування. Чути сильний удар, а потім тиша. І голос очевидця. Цей ролик під назвою «Смерть» у прямому ефірі зібрав більше 5 мільйонів переглядів. Акаунти дівчат у соцмережах, звісно, миттєво стали популярними. Чи бажали вони слави в інтернеті? І що знали рідні про їхнє захоплення віртуальним життям? Центральний проспект міста Ізюм на Харківщині. На місці аварії живі квіти, лампадки, залишки скла. Неподалік ринок, де працювала Дар'я, старша з дівчат. Тут частенько бачили, як вона зависає у своєму смартфоні. Зараз так практично всі. В телефоні і грала там щось. Дівчина була активною у соцмережах. Її сторінка багата на селфі, знімки з вечірок, з відпустки. Дар'я росла у цьому будинку на околиці міста, де й досі живе її бабуся. Старенька з сумом пригадує, як вони разом фотографувалися для соцмереж. Купила красиві такі очки. І сиджу, а вона каже: о, бабушка, зараз я сфотографую. Раз отож на телефон. Каже: бабушка, клас! І по інтернету. Що ж до трансляції екстремальної поїздки в мережі, вважається трагічним збігом обставин. А це могло завадити оця зйомка? Та ні, не похоже, що вона завадила її. Ні. То так уже вийшло. А ось батько Дар'ї думає інакше. Свою роль зіграла то, що вони вели зйомку. Ну, може. А в чому все-таки ошибка була? Дурість. Чимало з нас, приміром, за кермом люблять відволіктись на свій мобільний. Зробити фото, написати коментар, погортати стрічку новин чи навіть просто поставити лайк. Здається, секунда діла. Та ця мить для багатьох стає вирішальною. Активність та популярність у віртуальному світі в обмін на здоров'я чи навіть життя у реальному. Чи воно того варте? Це запитання вкотре ставлять працівники столичного метрополітену. У підземці черговий екстремал. Так звані зацепери намагаються осідлати потяги. У більшості випадків жага слави закінчується сумними лайками. Двоє хлопців вирішили покататися на вагоні в тунелі і не знали про те, що в деяких місцях поїзд іде чітко в габарит. Одного з них просто розмазали по тунелю. Таких історій безліч, і у них рідко щасливий фінал. Приїхав молодий чоловік з дружиною і вирішив, що йому потрібно зняти якусь геніальну, не знаю, картинку. Прямо перед переходом поїзда відхилився, почав себе знімати, його поїзд просто зніс. Ось подібна трагедія ледь не трапилась в Америці. У сповільненому режимі видно, машиніст потягу ударом ноги рятує хлопця від загибелі. Багатьом людям здається, що вони безсмертні. На жаль, це не так. Живі швидко, умрі молодим. Психотерапевти одностайні щодо екстремалів в інтернеті. Отримують признання своїм екстремальним поведінням. По суті своїй, таким так званим латентним суїцидальним. Проблема вийшла за межі моди, віку, статі. Лайкоманія – реальна хвороба, яка забирає тисячі життів по всьому світу. Епідемія нашої епохи, яку, втім, можна здолати, якщо вчасно звернути на неї увагу. Дякую, Дашо. А ось ви ніколи не замислювалися, скільки часу проводите в інтернеті або ваші рідні, де та межа, після переходу, через яку людей називають інтернет-залежними або навіть віртуальними наркоманами. Ми спробували в усьому розібратися і пішли на унікальний психологічний експеримент. Типова кухня, звичайна пара. Дарина і Микола збираються вечеряти. Але щось у цій сімейній ідилії не так.
Вона в навушниках, він у телефоні. І жодної уваги одне на одного. Може, посварилися? Та виявляється, проблема більш серйозна. Вони – подружжя геймерів. Він любить ігри стратегії. Дружина – про сімейні відносини. Вплоть до того, що строїть якісь відносини з понтом вийти замуж за когось в віртуальному світі. Я сидів такий на це все, дивився, як вона закидає туди гроші на це все. Потім почали грати в ту саму гру – командну стратегію, де потрібно вбивати ворогів. Ну да, Дота нас взагалі об'єднила, мені кажеться. Ні, нас наоборот роз'єднила. Тепер в обох – комп'ютерна залежність. Проблему усвідомили, коли грали в мережі майже тиждень. 6 суток. Без сна. Практично. От іноді отак от вирубається, ну ти не розумієш, що ти спиш. Невже у них комп'ютерна епідемія? У них же є дитина. Де знаходять час? Разом із Дариною і Миколою ми відправляємося до нашого експерта. Коридор психіатричної лікарні. Подружжя чекає на прийом. Я настільки неловко себе ще не чувствовал, я ніколи. Схоже, нервують. Ці переживання змушують знову взятися за гаджети. Так вони заспокоюються. Що таке? То як же визначити, чи ви інтернет-залежні, чи це просто цікавість? Я вначалі задав вам кілька питань, на які попросилось відкровенно відповісти. За допомогою простого тесту психіатр Владислав Сова поставить діагноз. Как много времени, в течение суток, как много времени вы проводите в том или ином виде интернет-пользования? Ну, учитывая, что, в принципе, труба от Wi-Fi не отключается, и стоит какие-то временные рамки. Ну, вот 24 на 7. Запытание перше. И как вы общаетесь? Вы приходите куда-то совместно, каждый сидит в своем гаджете? Нет, мы просто, в принципе, практически не общаемся. Идеальная пара. Потом друга. Не замечаете ли вы, что проводите в интернете больше времени, чем намеревались? Ответы там никогда, редко, иногда, часто, очень часто. Сейчас я могу сказать часто, а до вот тогда я вообще не обращал на это внимания. Понимаю сейчас, что тогда это было постоянно, тоже часто. Нині Дарина і Микола намагаються проводити в мережі менше часу, та це ні про що не говорить. Не зберігаєте ли ви домашніми ділами, щоб проводити більше времени в сіті? А ось наступне запитання. Чому надаєте перевагу комп'ютеру чи розмовам з близькими? Я навіть за вас можу відповісти вже. Тому я мовчу. Дуже часто, я так розумію. Постійно. Відповіді стають дедалі очевидними. Впливає негативне увлечення інтернетом на вашу роботу і учебу? Я, в принципі, вместо коледжа ходив в інтернет. А я їм реферат писав. А так можна виявити так звану ломку. Буває так, що ви ругаєтесь, кричите, і не образом виражаєте свою досаду, коли хтось намагається відлечуватися від перебування в сіті. Раніше я хотів убивати людей, які відвлекають мене від мого найголовнішого заняття. Тест пройдено, і ось діагноз. Опираюсь на результати тесту, в общем-то, да, он тут показує, що у вас рівень залежності інтернету високий, скажімо, да, достатньо. Микола і Дарина усвідомлюють свою проблему. Це перший крок до одужання. Якщо на запитання психіатра ви також давали ствердні відповіді, то вам час замислитися про надмірне перебування у мережі. Ви досі сумніваєтеся, що інтернет-залежність – це хвороба? А ось вони ні. Це лікарі, які лікують віртуальних наркоманів. Ба більше, існують цілі клініки, які спеціалізуються на лікуванні інтернет-залежних. Є такий заклад і у нас, і ми перші, хто в ньому побував. Дивіться далі. Колючий дріт, високі стіни, охорона. Схоже на колонію для неповнолітніх. Та насправді це не так. Що ти зробив? Я сидів в інтернеті, і батько привів мене сюди до лікаря. Ці кадри знято в одному із 400 китайських таборів лікування інтернет-залежних. Мимоволі заплачеш, все як у тюрмі. Підйом о 6-й і одразу на плац. Лікують залежність важкими фізичними навантаженнями. Наприклад, півгодини на присядки. Лікують і медикаментами. Як не вип'єш, відправлять до карцеру. Китайці першими у світі прирівняли інтернет-залежність до наркоманії. Я сидів вдома і грав цілий місяць, а потім мене здали сюди.
Це електронний героїн. Тому в таборі жодного гаджету, а з ігор хіба що карти. Комп'ютер – це як наркотик, він руйнує нас. Особливо комп'ютерні ігри, ненавиджу їх. Я коли грав у ігри, просадив десь 8,5 тисяч доларів. Увечері душ і сон, і так кожного дня. Інтернет-детокс триває півроку. У 70% випадків це допомагає одужанню. Дітей відпускають у реальний світ. Хто б міг подумати, схожі клініки є й в Україні. Але вигляд мають дещо інакший. Заміський будинок поруч город. Одразу то й не скажеш, що тут розміщено табір для залежних, якби на білі халати співробітників. Займаються уходом за городом, за садом, кормять животних. Володимир Дем'янчук – один із перших в Україні почав лікувати інтернет-залежність. Главной особенностью лечения людей, зависимых от интернета, является психологическое консультирование. Давайте я вам продемонстрирую, как этот процесс проходит. Один из пациентов уже чекає на терапию. Чем занимались в последнее время? Много времени проводил в соцсетях, играл в интернет-казино. Таких пацієнтів ізолюють на кілька місяців. Особливості лічення – це повна ізоляція чоловіка від соціуму. На відміну від Китаю, в Україні все більш гуманно. От палата, в якій вони проводять не дуже багато часу, але отак. Затишна кімната, акуратні ліжка. Є навіть спортивні тренажери. У нас є фітнес-тренер, який руководить цими заняттями. І сауна. В клініці є також свій розпорядок дня. Увесь тиждень заняття – з ранку до ночі. Некоторі заняття розвивають лічність, некоторі учать протистояти зриву. Але за статистикою, з 10 пацієнтів одужує тільки троє. Українські лікарі б'ють на сполох. Це серйозна залежність, розрушення всіх сфер життєдіяльності людини. Електронна епідемія охоплює все більше і більше українців. Чоловік не вчиться, не працює, в боргах, в кредитах заложив квартиру своїх батьків, ворує. І все це час проводять в інтернет-клубі. Ця епідемія не ділить українців на бідних і багатих. Потрапити на гачок може будь-хто. А ось і той самий гачок. Лайки, лайки, лайки. Задля цих віртуальних позначок хулігани та інтернет-залежні готові на будь-які божевілля. Кататися на даху метро, перебігати прямо перед автівкою, що їде на великій швидкості, лізти на дах, стрибати звідти. Наш інсайдер погодився показати нам, як реальне життя переплітається з віртуальним. На телебачення про такі вчинки прийнято говорити так. Увага, те, що ви побачите зараз, не повторюйте в реальному житті. Дивіться. Південне місто столиці – найвищий в країні. Висота – 135 метрів. У тусовці руферів, тих, хто любить забиратися високо, його жартома називають «Міст Теймура» на честь друга нашого інсайдера. Я тут був більше 200 разів. Знаю про цей мост більше, ніж самі робочі. Наш інсайдер разом із друзями готується піднятися на гору, аби зробити чергове відео. Це своєрідний експеримент – з'ясувати, скільки людей чекає на його ролики. Причому постійних підписників його ютуб-каналу. Люди кровожадні, вони хочуть екшену, хочуть, щоб потіли ладошки, щоб хтось там розбивався і всяке таке. Група готова до підйому. Бентежить тільки те, що може приїхати поліція, і експеримент провалиться. Всюди камери спостереження. Вони не робочі. Так, вони просто висять. Кабель внутрі просто висять. Тобто муляж? Невже це так у нас охороняють небезпечні об'єкти? Виходить, нічого дивного, що кожного року з українських мостів зриваються екстремали. Тим часом Сергій Трейсер вже на півдорозі. Лізе просто по вантам, так називаються сталеві троси. Ну, один невірний шаг і все. Страховка, захисне спорядження, та де там, камера для Сергія – ось що головне в цьому підйомі. Ти запис не нажав? Зверху красна кнопочка «Рек». Камера на голові, щоб користувачі інтернету побачили світ його очима. Падати взагалі не хочеться. За панорамні кадри відповідає Теймур. Він вже на верхівці.
Ну что, ребята, я уже на самом верху. Сейчас мне предстоит по веревке вот здесь, я не знаю, метра три, наверное, подняться. Кульмінація – те, що мережі прийнято називати смертельним селфі. Вступайся, Стів, камеру! У Сергія достатньо відео. Повертається на робоче місце разом із інсайдером. І розміщає відзнятий матеріал. Відео загружається. Секрет, як зачепити глядача, зробити шокуючий заголовок. Неудачний руфінг, упав з моста. Такі фрази збільшують кількість переглядів, і це правило працює. Буквально от минуту назад загрузив ролик, вже 4 тисячі просмотрів, більше 300 коментарів. Лайки і коментарі полетіли миттєво. Такі відео збирають мільйони переглядів. Інтернет-залежні можуть цілими днями їх шукати в мережі. Тільки цим живуть. Нічого другого для них не цікаво, нічого другого їм не приносить удовлетворення. Виявляється, найбільше до інтернет-залежності схильні ті, хто сам не має що показати світові. Нічого в житті не відбувається, там дом, робота, учоба. І тоді інтернет стає єдиним джерелом радості. Життя встроїться з поправкою на то, що мені потрібно це все просмотреть, к этому вернуться. Психологи закликають більше уваги приділяти власному, а не чужому, піксельному життю. Простий рецепт – вимикайте інтернет хоча б на добу, і тоді ніхто вас не назве інтернет-залежним. Вначале буде дискомфортно, потім привикнення почне травитися. Чоловік починає замічати, ой, сонце світить, птичка полетіла. У нашій з вами життя стрімко проникає віртуальна реальність. Ми десятки годин на день проводимо, утнувши очі у смартфони, планшети, комп'ютери. У новому інформаційному суспільстві прогрес, звісно, не зупинити. Але при цьому просто на наших очах з'являється ціле покоління людей, які дедалі менше розрізняють, де реальність, а де інтернет, у якому все дозволено. Свобода, звісно, найвища цінність. Але поринаючи у так звану віртуальну свободу, ми все частіше позбавляємо себе реального життя.